Мода у світі на натуральні солодощі набирає обертів. Тому ТОВ «Тристар» розпочало експорт своєї соняшникової халви і козинаків до Болгарії, Польщі та інших держав ЄС. Висока якість, натуральність і добрий смак задовільнять вимоги вибагливих європейців. Адже товариство суворо дотримується міжнародних стандартів. Це дозволило харчовикам помітно наростити свій експорт. В минулому році ми відкрили для себе Болгарію. Ми збільшили, суттєво збільшили об'єм продажів в Румунію, ми відкрили Польщу, ми збільшили продажі в Германію. А експортний ринок ми вважаємо дуже перспективним. На сьогоднішній день наші напрямки розвитку направлені на розвиток експортних продажів. Тим часом ТОВ «Тристар» планує освоїти нові ринки збуту, зокрема країн Сходу та Азії. Для цього розширює асортимент продукції та нарощує обсяги виробництва.